Всім привіт, друзі! З вами Тарас, і сьогодні в нас цікавеньке відео про кнопочку VSP. Можливо, хтось колись цікавився, чи можна вимкнути звук ось цього динаміка, який стоїть тут всередині в крилі. Сьогодні я вам за це розкажу на прикладі Бьорна. Бьорн, до речі, вже готовий, його можна збирати, відремонтували пічку, але це, скоріш за все, у фінальному відео. І так, вмикаємо машину. Як чуєте, одразу йде звук, що сигналізує про те, що авто увімкнулося і тому подібне. Далі я вам продемонструю. В першу чергу, можливо, хтось не знав, у меню можна змінити звук з рідного, ось такого, на ще два або взагалі вимкнути внутрішній звук. Показую вам приклад. Ефекти, Sound 2. Ну і внизу самому є вимкнути. Багато хто користується в даному випадку лівспаєм і вимикає це програмно. Але ми знаємо, що у європейських автомобілів ліворуч, ось тут, встановлена кнопочка, яка вимикає звук. В даному випадку вона у мене виглядає ось так. Це саморобна кнопка, надрукована на 3D принтері, вставлена, звичайно, з радіомагазину. Вартістю, якщо не помиляюсь, там 7 гривень чи 10 гривень. І просто залитий силіконом світлодіод, який дає індикацію. Як це все можна реалізувати? До речі, треба буде вимкнутись, бо ми вже зарядилися повністю і розряджається автомобіль. Так. Праворуч, якраз поки авто розібране, можу вам показати. Праворуч, ось тут живе блок VSP. Vehicle Sound Per-Distant System, тобто система попередження пішоходів. Якщо я десь помилився в вимовленні, прошу мене не закидувати камінням, бо я погано розмовляю. Коротше кажучи, на європейських та мексиканських автомобілях, іноді навіть на японських, є вивід на кнопку від цього блока. Блоки абсолютно ідентичні. Ось тут по центру, під клімат-контролем, є індикатор, який сигналізує про помилку, якщо авто зламалося. Якщо зламалася ця система. І окремо є клавіша, яка вимикає. Тобто тактова кнопка, звичайно, натиснули, вона вимкнула. Натиснули ще раз, увімкнули. Далі. Що ж нам потрібно зробити на американців, бо ж на європейцях є кнопка, до речі, тимчасово, потім я поставлю вже постійно, коли куплю нормальну заводську. З блока нам потрібно приблизно 3 або 4 провода. На 5-му контактові по схемі це вхід, який замикається на масу. Тобто ми замикаємо цей контакт до маси, і тоді звук вимикається. Масу можна взяти з першого контакту, по крайній мірі по схемі. Так воно йде. Тобто ось цих 2 провода, замотаних всередині, це в нас 1-й та 5-й контакт, сама кнопка на замикання. Далі, ось цих 2 провідника. Це вже йде індикація самої клавіші, кнопки точніше. Це, якщо я не помиляюсь, 11-й контакт, це запалення. І це 14-й контакт, маса, яка йде керуюча на світлодіод. Тобто, коли в нас вмикається машина, на 14-й нозі, на 11-й нозі з'являється запалення, воно заживлює світлодіод. До речі, туди йде 12 вольт. По цих проводах йде 12 вольт, не 5, бо кнопка 12-вольтова розрахована, саме сигналізатор. І далі, коли ми натиснули, замкнули ось ці контакти, з 14-ї ноги з'являється маса, від якої засвічується сам світлодіод. Давайте я вам продемонструю. Ми увімкнули. Тиць, працює. Тиць, не працює. І при цьому вимикається звук і вперед, і назад. Якщо запалення вимкнути, кнопка також вимикається. Лишилося лише купити заводську кнопку і поставити. В принципі, ось таке не дуже коротеньке, але цікаве відео. Сподіваюсь, воно комусь знадобиться. Залишилося лише встановити кнопку коректора фар, і всі місця на кнопочки будуть зайняті. Є також ліфи з омивачами фар, але я їх не зустрічав. Кнопки бачив, машини бачив з вирізом в бамперах, але не зустрічав. І, можливо, десь найближчим часом буде серія по Бьорнові. Будемо вже його збирати, пічку ми відремонтували, все працює, залишилось лише зібрати авто. Сигнали також ідентифікував, тому все в порядку. А кому цікаво, друзі, пишіть мені у коментарі, будемо розбиратися, робити потихеньку і тому подібне. На сьогодні в мене все. До нових зустрічей, друзі. Бувайте!